Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ви дивитесь телеканал UA Донбас у тестовому мовленні. В ефірі проект «Тема дня» і я його ведучий Максим Бондарєв. Сьогодні з нами в студії Віта Єфремова. Це начальник управління транспорту, зв'язку та дорожнього господарства. Пані Віта, доброго вечора. Доброго вечора. Пропоную сьогодні поговорити з вами про взагалі проблеми так у залізниці у Луганській області, про те, як розвивається інфраструктура залізнична в Луганській області, також торкнутись вашої співпраці з Укрзалізницею, так саме безпосередньо вашого департаменту. От. І перше, що хотів би вас спитати, так, щоб наші телеглядачі краще розуміли, на яких взаємовідносинах базується, точніше, як от базуються взаємовідносини Укрзалізниці та вашого департаменту? Відносини підприємств залізничного транспорту з місцевими органами влади базуються виключно на договірних та податкових основах, відповідно до чинного законодавства. До компетенції облдержадміністрації належать питання контролю за роботою вокзалів, контролю за роботою залізничного пасажирського транспорту у приміському сполученні, контролю роботи вокзалів, погодження тарифів на перевезення пасажирів у приміському сполученні, погодження питань щодо зупинок, закриття вокзалів, автомобільних переїздів на залізничних коліях, а також забезпечення транспортним сполученням за місцями розташування залізничних станцій. А от ви сказали про те, що до ваших компетенцій належить саме погодження тарифів, так? Могли б ви розповісти про те, від чого змінюються тарифи? В проїзду у приміському, точніше, у міжміському сполученні? Укрзалізниця звертається до облдержадміністрації з питанням підвищення вартості проїзду у пасажирському залізничному сполученні майже один раз на рік. Підвищення відбувається не більш як, будемо казати так, на 18%. Більш ми не погоджуємо підвищення тарифів. Вони це зумовлюють витратами експлуатаційними, збитками, перш за все, залізниці від пільгових перевезень, особливо у транспортному, особливо приміському сполученні. Бо на цей час громадянам, яким надані пільги щодо плати за проїзд, це майже 70%. І можна говорити про те, що здебільшого пільгові категорії громадян, так, вони користуються от електричками, так, або дизельними потягами, які курсують. В нашій області вони користуються дизель-потягами. Зрозуміло. Також ви зазначили, от, що відносини Укрзалізниці та вашого департаменту базуються на договірних засадах. Могли б ви детальніше про це розповісти? Що тут мається на увазі? На договірних засадах мається на увазі. Це, зокрема, компенсація втрат за пільгове перевезення громадян. Це укладаються договори залізничників з містами, районами області. Також це договірні відносини щодо оренди землі залізницею, та інші договірні відносини. Тобто просто складається договір так між вашим департаментом та Укрзалізницею, який регулює якби відносини. Це ж не тільки наш департамент. Ні, у нашого департаменту договірних відносин ніяких немає з залізницею. Договірні відносини це з райдержадміністраціями, міськвиконкомами. Договірні відносини це теж органи місцевої влади, тому з ними є договірні відносини. Давайте тоді перейдемо до наступного питання. От хочеться вас спитати, як начальника управління транспорту, зв'язку та дорожнього господарства, так, як ви оцінюєте залізничну інфраструктуру Луганської області? На цей час залізничну інфраструктуру Луганської області я оцінюю більш незадовільному стані. Це мається на увазі таке, що участки інфраструктури між Рубіжним і Куп'янськом це одноколійна дільниця, що унеможливлює своєчасний пропуск потягів. Велика кількість колій на Луганщині – це дерев'яні шпали. Наявність дерев'яних шпал, перш за все,
обмежує рух потягів. Це до 25 годин на кілометрів на годину. Це все негативні тенденції. От. Тому я вважаю це незадовільним станом, більш ніж задовільним. А от взагалі, наскільки розвинена інфраструктура, тут я маю на увазі, скоріше, можливість створювати нові напрямки руху. От в даний момент, наприклад, з Лисичанська, з Рубіжного, так, є якісь можливості створювати нові напрямки руху? Ну, напрямки руху в нашому випадку передбачають будівництво. На цей час напрямки руху призначаються напрямки до інших областей. У нас обмежена ділянка, то є з Рубіжного до Харківської області через Куп'янськ. Тому, Тобто у зв'язку з тим, що от наразі Луганськ так не підконтрольний Україні, немає можливості їхати в бік Луганську, так? І тепер всі потяги з Лисичанську вони їдуть тільки в бік Рубіжного, потім Куп'янську, Харкова, так? Да. Майже всі потяги дальнього сполучення цей час рухаються через Харківську область, через Харків. Зрозуміло. А яка от наразі кількість потягів курсує в межах області і за межі області? На цей час область забезпечена 5 парами у приміському сполученню дизель-потягами. Це напрямки Попасна-Сватове, Сватове-Куп'янськ і Кіндрашівська-Нова-Ландратівка. У дальньому сполученні у нас сполучається Луганщина з Лисичанська до областей Хмельницької, Рівненської, Житомирської, Вінницької, Закарпаттям, Полтавська, Сумська область. Майже зі всіма областями у нас Луганщина на цей час сполучається. А ось така от кількість приміських потягів, так ви сказали, їх 5. П'ять пар, тобто 10 потягів. Так, 10 потягів. Ще призначений у минулому році у нас з Попасна до Сіверська, це Донецька область. Ну ось така кількість потягів, вона задовільняє взагалі потребу громадян в переїзді, так? Звернень громадян щодо незадоволення ми не отримували. З цього можна зробити висновки, що задовольняє. Ну так, цілком логічно. От маємо всього 2 потяги, так, наразі. Це Ужгород, який їде до Ужгорода, і який їде до Хмельницького. І вони всі в бік Києва. От чому така невелика кількість? Чому всього 2 потяги? Ну, в цьому напрямку адміністрація працює. Звертаємося ми постійно до керівництва «Укрзалізниці» щодо призначення додаткових потягів до столиці. Ну, на цей час у нас лише 2 потяги курсують до міста Києва. І ви звертаєтесь, можливо, ви вже отримали якусь відповідь з цього приводу? Ну, поки питання це, ми не отримали ніякого питання щодо іменно до Києва призначення нових додаткових потягів. Зрозуміло. От в інтернеті бачили ми фотографії, так, що на залізничній станції у Луганську стоїть дуже багато потягів. І от на вашу думку, чи можна пояснювати оцю невелику кількість складів рухомих, які виїжджають з нашої області, тим, що почалася війна? Ну, це вважаємо, що це є основною проблемою щодо забезпечення рухомим складом Луганської області. Майже Донецька залізниця пострадала від цього більш всього. І майже практично весь рухомий склад Луганської області залишився на неконтрольованій території. Можна сказати так, що за всього приписного парку рухомого складу Донецької залізниці 40% знаходилось на території Луганської області. І практично весь він залишився на неконтрольованій території. Тому це Луганська область має таку проблему. Тобто можна говорити про те, що і Укрзалізниця, так і Україна, зокрема, вони відчули певні втрати
від того, що почалась війна? Дійсно, відчули певні трати. На цей час майже всі потяги дальнього сполучення пасажирської компанії «Укрзалізниця» формуються іншими залізницями. Зокрема, Лисичанськ-Ужгород формується Львівською залізницею, Лисичанськ-Хмельницький формується Південно-Західною залізницею і Лисичанськ-Харків формується Південною залізницею. Раніше у нас був вагонне депо «Луганськ», де формувалися наші пасажирські потяги, проводився відповідний капітальний ремонт, відповідні згідно з сучасними вимогами обслуговування зазначених вагонів. На цей час, на жаль, на території Луганської області вагонне депо таке відсутнє, тому належним чином утримувати вагони ми не маємо можливості. Але ж є в Сватово якась там вузлова станція, великий залізничний вокзал. Ці потужності також не дозволяють? Це невеликий залізничний вокзал. У нас Сватово є моторвагонне депо Сватово, де виходять на лінію відтоді це дизель-потяги при міському сполученні. А от ваше управління, так воно якось працює в напрямку, щоб оновити склади потягів, збільшити кількість цих складів? Наш департамент, також облдержадміністрація постійно звертається до «Укрзалізниці» з приводу незадовільного стану вагонів у складі потягів дальнього сполучення на Луганщині. От. Поширюються відгуки пасажирів, що неналежного санітарного, гігієнічного та технічного стану вагонів. Це забруднені приміщення, це несправна система опалення. Ми постійно звертаємось до керівництва, щоб як цю ситуацію виправити. Тобто давайте якось от спробуємо розібратись, так? Фактично ваше управління, воно не може якось безпосередньо повпливати, наприклад, на кількість рухомих складів, так? На якість обслуговування, тобто все, що ви можете робити, це писати звернення в «Укрзалізницю», так? І вже вони займаються тим, що оновлюють склади. Ми звертаємося як у письмовому вигляді, так? Приймаємо участь у спільних нарадах, спільних з «Укрзалізницею» нарадах, де обговорюємо зазначені питання, розказуємо свої проблеми, шляхи їх вирішення. Також відбулася робоча зустріч губернатора Луганщини Юрія Гарбуза, який також довів керівництво про проблеми Луганщини щодо пасажирського транспортного залізничного сполучення. Тому зазначені проблеми вирішуються і великих проблем щодо забезпечення, я вважаю, що відсутні проблеми великі в цей час. Ну, тобто, можна сказати, що на оцих нарадах, так, керівництво «Укрзалізниці», воно все ж таки реагує на ваші прохання і ваші звернення? Звісно, реагує. Звісно, реагує. Ну, кажімо так, що от в зв'язку з відміною потягу Лисичанськ-Київ від громадян були невдоволення деякі, однак це питання вирішилось, на цей час змінено розклад руху дальнього потягу, це Лисичанськ-Хмельницький, з таким же розкладом руху. Вважаємо, що на цей час вже він зручний для наших пасажирів, бо він такий самий, як і був до Лисичанськ-Київ. Ну от якщо говорити про можливості, так, доїхати з Сєвєродонецька, наприклад, до Рубіжного або до Лисичанська, існує всього там декілька автобусів, так, які здійснюють перевезення пасажирів. Чи може ваше управління якось впливати на те, щоб от кількість автобусів, які займаються перевезенням от безпосередньо громадян, які бажають поїхати потягом, так, в інше місто України, якось от збільшити цей автобусний парк? Безпосередньо облдержадміністрація є організатором перевезень на приміських та міжміських внутрішньообласних автобусних маршрутах загального користування. Ми є також організаторами автобусного сполучення між Сєвєродонецьком Рубіжним та між Сєвєродонецьком і Лисичанськом. Розклади руху автобусів до залізничних вокзалів складаються з урахуванням розкладів руху потягів.
до всіх потягів рухаються автобуси, щоб пасажири були в змозі як доїхати до потягу на його, до його відправлення, так і при прибутті потягу також сісти, доїхати до міст Сєвєродонецька і інших районів області. Добре. От знаємо також, що в Донецькій області існує три потяги, так, які їздять, наприклад, до Києва, серед них є і Інтерсіті. Також є потяг, от нещодавно запроваджений, він тепер їздить на море, у Бердянськ, так. І так, на загальну думку, так, відбувається такий певний перекос в розвитку залізничної інфраструктури Донецької області та Луганської. От на вашу думку, з чим це може бути пов'язано? На мою думку, перш за все, на Луганщині на цей час відсутні електрифіковані залізничні шляхи. Да, це унеможливлює як підвищення економічної ефективності залізничного транспорту на Луганщині, так і взагалі вимог щодо обсягів та швидкості перевезень. В цьому напрямку ми також працюємо вже на протязі 15-18 років. За зазначений проєкт електрифікації залізничного напрямку Попасна-Куп'янськ було подано на розгляд до Міністерства інфраструктури. Зазначене питання розглядалося 22 лютого поточного року, і проєкт електрифікація дільниці Попасна-Куп'янськ та будівництво залізничної гілки Білокоракине-Сватово увійшло до плану виконання Національної транспортної стратегії на період до 2030 року. Тобто можна говорити про те, що ось ця залізнична гілка буде електрифікована так протягом найближчих 12 років? Ну, це стратегічний план. Складно сказати, коли він буде втілений, так? Складно сказати, коли він буде втілений, однак ми в цьому напрямку працюємо. І цей проєкт війшов до цієї стратегії, бо вважати, що це буде втілено. А от якщо говорити про переваги електрифікації залізничних колій, можете от розповісти, які тут дають переваги? Ну, це, перш за все, комфортність, швидкість руху. От ви кажете за Інтерсіті, а Інтерсіті може рухатись тільки по електрифікованій ділянці, тому впровадити швидкісний потяг на цей час з цих причин неможливий на території області. В Донецькій області там електрифіковані ділянки, тому там є Інтерсіті. У нас, на жаль, з цієї причини ми не можемо запровадити швидкісний потяг. Зрозуміло. От часто в інтернеті, так, в соціальних мережах люди пишуть про те, що занедбаний стан вагонів, там наявні комахи, наприклад, там діряві вікна, так, через які задуває вітер. Ви якось взаємодієте з Укрзалізницею, щоб покращити ситуацію саме в цьому напрямку? Перш за все, я скажу, що це є взагалі загальною проблемою Укрзалізницею. На цей час майже близько 50% рухомого залізничного стану вичерпав свій нормативний срок експлуатації. Це використовуються потяги більш ніж 28 років яких. Ну, але вони не виключаються з експлуатації, оскільки для формування повноскладних поясів рухомого складу не вистачає нових вагонів. Тому старі вагони проводять їм капітальний ремонт і їх теж в состав потягів включають. Тобто якось швидко вирішити цю проблему немає можливості? Ну, це ж взагалі, будемо казати, проблема у Укрзалізниці є. Зрозуміло. А от у Луганській області чи є якісь проблемні ділянки на залізничних коліях? Можливо, десь ще не побудована залізнична колія, де вона має бути? Проблемна ділянка. Ну, одною з проблем на території області – це обмеженість ділянки Кіндрашівська-Нова Ландратівка. Вона не стикується з українською залізницею. Тобі ж після збройного конфлікту одна частина цієї гілки виходить на територію Російської Федерації, інша – на неконтрольовану територію. Тобто ця ділянка обмежена. Там курсують потяги лише
пасажирський потяг, і будемо так казати, час дизель-потяг там курсує, Кіндрашівська Нова, Ландратівка. От. Також адміністрація працює в цьому напрямку щодо будівництва залізничної гілки Білокоракина-Сватова, яка з'єднає цю дільницю з українською мережею залізниць. А останнім часом були якісь, наприклад, ремонти вокзалів, ремонти взагалі інфраструктури навколо вокзалу? Дійсно були. Наприкінці 2015 року було проведено капітальний ремонт залізничних вокзалів станції Рубіжне і Лисичанськ. Зрозуміло. Тобто, можна сказати так, основних таких вузлів, а вже далі да, не було. Основних вузлів. Були проведені капітальні ремонти. А ось ці капітальні ремонти, вони відбуваються за вашим поданням? Чи сама Укрзалізниця вирішує, що і де ремонтувати? Все, що відбувається на території області, в основному також за нашим поданням відбувається. Ну, за сприянням облдержавної адміністрації. Добре, давайте тоді поговоримо трохи про вартість квитка. От, всі ми знаємо, що якість так Укрзалізниці, якість, наприклад, надання послуг, якість перевезення, вона в деякій мірі не відповідає вартості квитка, але квиток постійно чомусь зростає. От ви як представник департаменту, так, чи можете ви якось впливати на Укрзалізницю, щоб вони хоча б там для нашої області або для потягів, які їздять з нашої області в Київ, наприклад, знижували вартість квитка? Як було раніше мною сказано, що облдержадміністрація погоджує тарифи на пасажирське перевезення у приміському сполученні. На вартість квитка у дальньому сполученні адміністрація, ну, ми не погоджуємо от, ці питання. От, но постійно звертаємося так, щоб квиток дійсно, ну, не підвищувався, ціна, вартість квитка не підвищувалася. І при звертанні Укрзалізниці, Донецької залізниці до облдержадміністрації щодо підвищення вартості проїзду при міському сполученні, нами дуже ретельно вивчаються ці питання, щоб це для наших громадян було, ну, не дуже там... Не дуже накладно, так ви маєте на увазі. От і хочу також вас спитати, чи можуть найближчим часом з'явитися якісь нові напрямки руху потягів? За сприянням облдержадміністрації у новому графіку руху запроваджено поїзд Лисичанськ-Одеса. Ну, на цей час я не можу сказати вам точний розклад руху, однак за попередніми даними планується його відправлення з Лисичанського 20.00.30, прибуття в Одесу 23.34, з Одеси в 19.22, прибуття до Лисичанська о 20.10. Ну, на сьогоднішній день ще переглядається, і, можливо, будуть зміни в розкладі руху зазначеного потягу. Пані Віто, дуже дякую вам за те, що ви завітали до нас у студії. На жаль, ми обмежені у часі. Так, сьогодні маємо ставити три крапки. Можливо, зустрінемось ще найближчим часом і будемо мати вже більш таку велику і розгорнуту розмову. А я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні з нами у студії була Віта Єфремова, начальник управління транспорту, зв'язку та дорожнього господарства. Дякую, що були з нами. Для вас працював Максим Бондарєв. Ще побачимось.